Яскрава, активна, з величезним творчим потенціалом і любов'ю до життя. Саме так кажуть про Надію Борецьку і її колеги-митці. Відома не лише у Хмельницькому, а й в усій Україні художниця в цьому році відзначає 55-річчя. Через українські окуляри як художник дивиться на світ. Самі різні прояви, що за що б вона не бралася, за що б не бралася, тут і прикладне мистецтво, і картини, і все, ви розумієте, я там бачу Україну. Україну сучасну, глибоку, колоритну. До ювілею Надія Борецька зібрала усі свої роботи в єдину експозицію. Їх тут сотні. Це і живопис, і батік, і вироби декоративно-ужиткового мистецтва. У кожному творі не лише розмаїття кольорів і реалістичність, а й притаманний художниці глибокий підтекст. Коли бачиш художника, що він просто малює і залишається десь там у своїй шкаралупі, і десь повторює себе, повторює, а вона кожного разу шукає. Завжди, що вона не робить ось в останній час, воно надзвичайно глибоке і глибинне. Особливе місце на цій виставці і у душі Надії Борецької займає одна з останніх її робіт. Це картина «Мамин хрестик». На ній зображений загиблий солдат, якого під передзвін янголи провожають в інший світ. Ця картина, розповідає художниця, з'явилася після розлуки з сином. І створювала вона її не як майстриня, а перш за все як мати. Я хотіла присвятити роботи, якби віддати дань хлопцям, які, як, ну, якщо кажуть, опинилися не в той час, не в тому місці. Спочатку вона називалася «Покоління». Кому дзвонять дзвони, а потім я згадала, коли я працювала в монастирі, от, а дитина моя була одна в чужому місті, в нього був день народження, і я не знала, як дитину захистити в чужому місті, і я пішла, купила йому хрестик в монастирі. Я роботу, якби, ну, вона з мене вийшла, як, ну, як хвороба, можна сказати, я її пережила. На виставці представлені не лише творчі роботи, а й особисті фото Надії Борецької, а в них вся її історія. Кому цікаво побачити експозицію, можуть завітати до виставкової зали Хмельницької художньої школи у найближчі кілька тижнів. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.